Доброго дня. Сьогодні хочу розказати вам, як із старої сівалки по-швидкому зробити сучасну сівалку. Трактор у нас. Що було зроблено? Встановлена маслостанція, гідромотор, точніше насос від приводу ГОМ. Трошки про гідростанцію, що у нас тут? Радіатор з термостатом, який автоматично включає вентилятор, сам бак, термометр і рівень масла, він же, заливна горловина, фільтр і регулятора обертів ми тут виставляємо і фіксуємо. А це в нас вакуометр, показує вакуум в системі, він під'єднаний до крайнього висівного. Ось вакуум береться з крайнього висівного і йде на вакуометр. Ось так. Так, було встановлені висівні апарати із механіки, замінені на вакуум. Вісет Класік. Встановлено вакуум. Встановлені режими насіння, так звані кітуни. Ось тут вони знаходяться. Мінімальний набір, який допоможе добитися нам якісного висіву. А висів зараз побачимо, який висів буде. Будемо стартувати з посіву соняшника. Так, оброблений тальком соняшник. Так що посівна в нас розпочинається. На сінини ми, риця, полінувалися, просто тут такий підйом, ми один рядок просто по землі проїхався, впало воно, може воно десь цей протягнулося і так далі, проскакало, ну, тим не менше результат, у нас 4,2 на метр, виходить у нас одна насінина, потім друга насінина, потім третя насінина, потім четверта насінина і метр 10 у нас п'ята, ну і так ось шоста. Тобто, ну, тут щось протягло кітону, можливо, із-за того, що по-твердому. Далі треба копати. Ну, а далі копати, ну не ліниві копати. По сходах будемо дивитися.